Kedves nézőink! Amennyiben úgy érzik, hogy fontos önöknek a Wish TV, és továbbra is szeretnék nézni adásainkat, támogassák munkánkat havonta 10 hryvnyával 2016-ban is. Kérjük önöket, hogy hozzájárulásukat juttassák el Bacsi Zoltán informatikai szaküzletébe a központon, vagy adják át Takács Zsuzsannának. Köszönjük a figyelmüket! Дорогі телеглядачі, якщо вам подобаються наші програми, ви вважаєте корисною нашу роботу і надалі бажаєте дивитись програми телебачення, просимо вас і в 2016 році підтримати нашу діяльність внеском 10 гривень на місяць. Передати кошти можна Токач Жужанні, номер телефону ви можете бачити на екрані, або занести в магазин комп'ютерної техніки Бочі Золтана в центрі селища. Дякуємо за увагу!